больше. Треба сказати, що в Мінську два старих некрополі трохи засталося по великому рахунку, це Кальварія і військові могилки. І ось полтора года назад велика погроза була этому некрополю. Що там відбувалося, я все ілюструю відео, таке коротеньке. Це відео зараз поставить. Сутність у тим, що я приходжу на могилки і бачу картину, як режуть помники, надмогіллі, болгарками. Ну і ось надмогильний помник, огорожу пригожу, рятувало те, що починаю знімати це відео. І будівники, ці робочі, починають, що я знімаю, і мені це не подобається, і вони спиняють свої праці і йдуть за мною. А я тихонько так одиходжу, але хоча б буду знімати. Ну давайте спробуємо поглядіти. Виходжу, до огорожі, тут вже болгарками працюють, і я виходжу, а це могила заслуг професора, заснувальника кафедри акушерства, гінекології, відомого чоловіка. І ось такі помники у нас так зносять. Давайте наступне. Це пропускаємо. Фактично ми бачимо церкву, яка є на могилках старою, конца 19 століття, принаймні. Значение могилок, то есть, что один из двух некрополей, помник другой категории, має национальное значение. И это был уголовный некрополь у 20-50-х годах. То есть в Беларуси это был некрополь номер один, где ховали Керівників держави, где ховали великих поэтов, письменников самых знакомитых. Ну и вот здесь годы 3-4 тому з'явились по всех этих могилах такие шильдички, поведомления, что при неприведению порядок на могиле, то оно будет знесено. Ми бачимо, на яких огорожах стоять шильдички. Тобто, в принципі, нормально, нема там, десь треба пофарбувати, але не то, що це треба зносити. І полова могилок було в цих повідомленнях. Наступне, пожалуйста. Замість огорожів, замість помників старих, ноу-хау белорусское, это подголовник, так назвали мы его, такая плитка, якую усталевывается, и замест насыпа, некого помника, ставятся такие а-ля військовые на могиле. Але там не військовці поховали, наступне. Треба сказати, що на великий жаль, мабуть, чим в этой праці були, ініціатори була православна церква місцова, і вони, може, самі не думали про те, що так обернеться тотальна зачистка, але разом з тим прикра ситуація, ми бачимо ті крижі, які, вони тут не вельми з одного боку виразне мастацьке, але тут є, наприклад, саморобні крижі. Тобто, де люди самі робили крижі з шестеренок, наприклад. Так само цікавий такий унікум. Ну і нам казали після святарині, що, мовляв, зробили подголовником ту частку, де крижов не було. Там крижов і не було, там були атеїсти поховані без крижов. От у нас є фото, якою без крижов та територія була. Наступне. Ну і врешті-решт ми писали во всі інстанції, як спинити таку тотальну зачистку, тільки прокуратура врешті-решт спинила эту працу и написала, что потребовалась только работа по фарбованию або ліквідації наших пошкоджень. Не треба було все це робити. Але Мінкульт, адміністрація президента, Мінкарвиконкам нам писали, що все нормально, все по закону. Тільки опошня прокуратура спинила, а так і Мінкульт і всі інші згодили. Ну і врешті-решт старий некрополь виглядає зараз таким чином. Не увесь некрополь, а для того, что они поспели зробить, когда 300 подголовников поставили. Я хочу сказать, что эта тема вельми важная для старых могил, потому что в любым потенциально маленьким местечку в городе старые могилки, где могут быть не только 19 столетия, а, например, 17 столетия. Никто же там не будет проверять. Старую частку зачистить и могут зробить так само такими подголовниками. Наступний, будь ласка. Ну и вот мы почали праці волонтерські, отремонтовали, пофарбовали больше, чем 170 помников. Но я не розного праці. Тут огорожі, наприклад, як було, як стало. Здесь такі квітники. Ну і свояки зверталися в суд, виграли судове посідження, тому що приходять люди, які доглядали помник, приходять проспав годи, а їх помника нема, стоїть подголовник. І ось було судове розбирательство, хоть некоторые люди выиграли это посещение. Треба сказать, что
Ще наступне. Зараз робиться концепція, як вона затверджена концепція. І у нас замість старого некрополя, де треба доглядати, де треба нормально так ушановувати історію, вивчати, стараються не тільки біля церкви. Там саме Пригожин на могилі, там буде реставрація. Але Пригожин на могилі частково є в інших місцях, і там реставрація не предугледжена в принципі. Така концепція. Вот уявите себе полову могилок, 3800, но амаль полову могилок признают, что они кепские. И полову можно сносить. Такая уникальная ситуация. Вот. Треба сказати, що треба віддати законодавство. Той, хто працює в Білорусі, у кого поховані свояки в Білорусі, ситуація така, що по законі можна знести тільки те, що на полову розбурений помник, до прикладу, некий помник на полову розбурений, або нахиляється і погрожає падінню. Коли Пізанська вежа стояла на могилах, меншого поміру, то знесли, вона погрожає падінню. Наступне. Але зараз це по правилам, по законі, так? Але по факті зносить ржаве, зносить то, що треба просто там подремонтувати немножко. Вот это зносить. Это про то, що планується, пропускаємо, не так істотно зараз. І визволяється територія від дерева. Тому що дерева там традиційно були, але от старі нормальні дерева жаль, просто вирізаються. Наступне, будь ласка. Ще наступне. Треба сказати, що це помник, і тому йому по закону все робиться. І навіть не було ніякого проєкту. Ті праці велися без проєкту. Прийшли люди з болгарками і знищали. Наступне. Що буде в будущому проєкті? Наступне, будь ласка. Треба сказати, що автор, який розпрацьовує проєкт військових могилок, він робив могилки Першої світової війни. Він такий величний, пригожий, але там нічого не було, скажімо, на поверхні нічого не було. І інша справа старі могилки, де є всі помники, і питання, якщо треба робити такі найпригожіші помники, там, де вже є свої помники, своя така структура складена. Неправильный упор на то, что в этой могилке войсковой, значит это войсковцы. Там мы подмещили, что только 9% колькость есть, 745 войсковцев з 8000, то есть отримується 9%. А часто влады кажут, что в этой войсковой могилке, войсковцы похованы, то мы будем робить в этой подголовье. Это цивильные могилки, на самом деле. И вот той проект, який ректується, ми сформировали такі основні хіби этого проекта. Наступне. І бачимо, що біля церкви, де саме пригожі помники, планується зробити такий полігон відкритий, як проводять просто ходи спокійно, як нічого не замінало. Ну і, звісно, це ніякий, не задавальний помник, скажімо так. Ну і наші рекомендації, що потрібно зробити. Перш-наперш, ці праці були не по законі, тому на місці цих подголовників треба навіть крижі, які стояли нормально. Тому що хто їде зараз по вулиці Козлова, проїжджає на трамваї, бачить полігон такий. Да? Тобто у сприйняття могилок попсоване, а у нас в кодексах культури там є артикул, що праці, які впливають на від помника, погоршають, це не допущаємо. Тут, на жаль, так було. Наступне, будь ласка. Подголовники мають таку властивість, коли пройде дощ, то вони становляться небачними. Тобто люди мусять чекати 10-15 хвилин, коли дощу не буде, і тоді проявляться літери. І зрозуміти, де похований той чи інший чоловік. Ось така картина, неповага до людей на нас. Наступне. Вельми цікаві поховання є. Поглядите, є поховання з заводських шестеренок. То есть уникум такие, саморобные помники крыжи, а есть похование с водопроводных труб. Водопроводные трубы после войны Минск разбурений достатково город, и ось роблять, чого можуть. І у автора проєкту військових могилок, який зараз робиться проєкт, я запитався, чи буде це заставатися, такий, видите, своєсоблівий підход такой. Каже, ні, це нам не цікаво, це не помню. Мені казали. Наступне. Ну і мені здається, що в Оголі в этой могилке мусить стати лабораторія дослідження, постійні вандровки, екскурсії, постійне вивчення мови, якої там була, тому що мова змінялася в 20 столітті на
наближалася до Руської, це мусить бути лабораторія, яку треба вивчати з года в год. Наступний. Таке відкриття зробили. Насамперед знайшли могилу Івана Козірова, дослідчик архітектури, який вивчав Смоленськ, який вивчав Полоцк, Вітебськ, старожитні храми. Було відомо, що він похований у Мінську, але де конкретно, на яких могилках, ніде інформації не було. Про його викладають в університетах, я про його чув, коли вчуся в університеті. І в итоге зараз стало відомо його поховання, де йому конкретно. І воно так само було під знос. Але от удалося заховати, воно може потребує лепшого помника ніякого, але важливо, що ми зафіксували місце, зафіксували, як воно виглядало. Надпись, там, великий исследователь. Ну и, конечно, это уникальная пляцовка мусить быть у центре города для волонтерского руху. У нас куча БРСМов, пионеров, всего такого, які могли бы на самом деле в центре города робити всю добрую справу. Ну и вот они по великому рахунку ничего такого не роблять, приходится нам робити. Наступний. Заміжний досвід ми прогортайте, будь ласка, ми просто як це в Європі нормально поставлено. Далі ми це вже пропускаем. И вот такие, верните, на один, такие массовые экскурсии. У нас з мети заховання могилок ми проводили массовые экскурсии. Пишем, что экскурсия, але людей приходит великая кількість. И, конечно, на WhatsApp все, кто там служит в церкве, здивляются, как, откуда у вас группа приехала, из какого города. А это все минчане. Вот, пришли поглядеть на эти важные некрополь. И я скажу, что у нас в концепции, мы пишем свою концепцию развития могилок, есть 12 вандровок, поки що мінімум 12, які можна проводити кожен раз нову, по різним темам. Ну, про туристів, як треба навідувати могилок наступне. Про те, що включати едукаційний процес, лекції можна там проводити, певні практичні семінари. Далі. Ну і фактично те, що ми пропонуємо некую допомогу, як цей некрополь заховався. Наступне. Ну и вот мои контакты. Я сподіваюся, що ви зацікавитеся этой темой. Хто зацікавиться, у нас є групи волонтерів військових могилок, в Фейсбуку, ВКонтакте. Будемо раді, коли цей старий некрополь, один з двох вогуль старих у Мінську, заховається. Дякую за увагу. Дякую.